день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаної». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. І ще люблять наші люди казати «Христос посереді нас». І отвічати єсть і буде. Тема нинішньої передачі – «Як важно присокотити своє». На днях церковь святкує пам'ять святителя Фотія Константинопольського. Що зв'язує Карпато-Русинське православ'я з часів Кирила і Мефодія із цим святителем? У 860 годі на Царьград напали якісь таїнственні руси і мало що не захватили град Константинополь. І це не були київські руси, бо там були лише поляни до крещення. Це не був Аскольд і Дір, котрі прибули в Хазарський Київ лише у 862 годі, а й це були іменно славяно-руси із Тисо-Дунайського ареала, іменно найлегше од нас через Тису на Дунай у 5 разів скорше може добратися до Чорного моря, чим туди через Дунайські пороги. Уже через рік після нападіння греки думали, що за причина, що так їх Господь карає. У 862 році вдруг приходить до них письмо від Ростислава, князя Моравського, від імені всіх князів славяно-руських, до імператора Михаїла, аби їм вислати вчителя, котрий би їх міг навчити по-православному, по-гречески, а до цього создати письменність для славяно-русів. Латиницю вони вже виділи і мали, вона для них була чужа. Вона була слаба навіть для них і в тому, що немає многих тих звуків, які мають слав'яни. Глаголицю також вони мали, але вона була чрезмірно сложна і явно не посильна була для обучення простого народу. Патріарх Фотій по просьбі імператора Михаїла і направляє на Моравію вже на слідуючий рік 863-го на історичні землі Карпатської Руси святих братів Кирила і Мефодія, які создали кирилицю і перевели священне писання на славяно-руський наш древній русинський язик. Чим ми донизька хуснуємося, як кажуть українці, користуємося. А откіть ми беремо цю інформацію про такі далекі часи і так подробно? Всі подробності ми узнаємо з документів. Наприклад, з письма Фотія від 862 року, у якому Фотій признаває гріхи греків, призиває їх до покаяння, наповнив їм про напад русів літом 860 року, і як Божа Мати защитила Константинополь, як через 2 роки прийшло письмо від русів, і як у 863 році вони прийняли посланників, то вже іменно у 867 році документ, котрий остався до нині, і являється основанням для такої інформації і вписати її в справедливу історію Карпатської Руси. В той час Карпатська Русь була частю Великої Моравії. І пак уже прийшли Кирил і Мефодій сперва на нашу частину, а пак пізніше на Моравію, бо там йшли війни із німцями, з германцями. І от Фотій у своєму письмі назвав наших предків русів і русинов войовничим народом до крещення при нападі, а по крещенні святим народом, народом русов, русинов. І от ми вже 1150 років, наш народ русини став християнсько-православним, святим Божим народом, що підтверджували всі колонізатори-освободителі, котрі приходили на наші землі.